Якщо будинок не в складі ОСББ, то його обслуговує РЕК. Ця проста схема почала діяти в Красному Лучі майже рік тому, коли усі ЖЕРУ, колишні ЖЕКи, об'єднались в одне велике комунальне підприємство. Зроблено це було з метою покращення якості обслуговування будинків. Цього року на РЕК чекала ще одна реформа. Підприємство ліквідували, а весь житловий фонд передали на баланс новоствореного РЕКу-1. Та від перестановки та перейменування негараздів та роботи у багатоповерхівках не поменшало. Люди продовжують скаржитись на недоглянуті підвали, заповнені каналізаційними стоками, та на повільну реакцію комунальників. В РЕКу-1 з обвинуваченнями не сперечаються та зазначають, їхня робота щільно пов'язана із графіком працівників водного господарства. В першу чергу ми звертаємося в Луганську воду, щоб магістралі прочистити, а потім вже далі, вже по останніх, ми починаємо працювати, щоб можна було кудись зробити стік цих вод. В частности, вот по 7-му дому 3-го микрорайона мы уже обращались и ждем, что Луганск вода как только сделает свои колодцы, мы сразу, в тот же день, мы поставим своих людей. В 7-му будинку із нетерпінням чекають і на відновлення покрівлі. Впродовж кількох років ця багатоповерхівка залежить від погодних умов. Лагодити дах треба навесні, коли зійде сніг. Це жителі добре знають, щорічних пояснень комунальників. Та жодного разу якісного ремонту тут так і не дочекались. Таких проблемних будинків на балансі РЕКу-1 чимало, відзначає Володимир Акименко. Зробити їх більш придатними до життя обіцяють уже невдовзі. Там, де не встигали перекривати покрівлі раніше, планують підігнати цю роботу у найближчі строки. Ну, я вам скажу, що в цьому році, я думаю, ці дома ми зможемо відремонтувати. Зможемо. Тому я так наперед не буду загадувати, ну, по крайней мере, вот эти дома, у нас сейчас есть анализ этих домов, вот. И я говорю, что при первом же, так сказать, хорошей погоде мы начнем, ну, где-то с апреля месяца начнем уже делать крыши. Зараз, щоб зменшити затоплення осель снігом, що тане, комунальники чистять дахи. Щоправда, вибірково, лише за заявами жителів. Кажуть, по-іншому не можуть, роботи забагато. І закликають людей йти їм на зустріч, перекладати договори, що були заключені із ЖЕРУ, та своєчасно сплачувати послуги. Валентина Ковальчук та Дмитро Коробков. Новини телекомпанія «Луч».